У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили знищення російського корабля «Сергій Котов» у ніч з 4 на 5 березня. Спецпідрозділи Головного управління розвідки ГРУП-13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Внаслідок удару морськими дронами «Магура В-5» російський корабель проекту «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить приблизно $65 мільйонів.